Я знаю таких історій, щоб після ув'язнення на тренах Радянського Союзу я маю на увазі, щоб людина виходила, виходила з тюрми або з лагерю, або з колонії. Ну, скажімо, повністю свободно від того наслідку, який, напевно залишає це місце людини. Все ж таки, це різні місця перебування. Я маю на увазі тюрь і громада. Це ж доля людини. Людина, яка не буде з собою збільшувати кількість тих, чия доля буде зламаною. По-перше, людина розуміє, що в неї є шанс не потрапити одразу в таку атмосферу, де у нього буде, ну, можливо, тільки один шлях ставати ще більш. Жорстким. Круг тебе будуть люди, головною метою яких буде тобі допомогти. Чим більше буде людей, які вірять в те, що добро взагалі можливо, що є надії, тим краще. Ми ж всі хочемо жити в такому стані, в такій атмосфері, да? особливо коли це стосується твоїх дітей, або твоїх близьких, або навіть тебе самого, ми хочемо жити спокійно, відчувати себе безпечно.